До уряду звертаються і волонтери. Буквально благають спростити митний процес для гуманітарної допомоги для АТО. Найбільше проблем із транспортом. Волонтери чи не по всій Європі збирають старі позашляховики. На фронті вони на вагу золота. Самі знаходять, купують, переганяють до української митниці. Тут великі проблеми. Не можете допомогти? Не заважайте, просять державу волинські волонтери. З ними спілкувалася Катерина Курбанова. Транспорту на фронті забагато не буває, і життя армійців рятує не лише бойова техніка. Забезпечити військових позашляховиками держава не може, тому роль волонтерів тут вкрай важлива. Тож волинські активісти закликають владу спростити перетин кордону гуманітарки для АТО. Кажуть, благодійників треба заохочувати, а не ставити палиці в колеса. Волонтери безпосередньо спілкуються з командирами військових частин, і вони знають, що необхідно перш за все. Те, що написано, прописано штатами військових частин, воно дає тільки необхідне. А ведення війни вимагає свої нові умови. Легкі, навіть не броньовані машини, теж дуже часто спасають, рятують життя. Ну, завдяки там, тому, що в танкістів 14-ї бригади був «Опель Фронтера», тобто три екіпажа підбитих танків просто змогли залишитися живими. Через закон та бюрократичну тяганину вчасно доставити зібрану іноземними благодійниками допомогу важко. Найбільше проблем із транспортом, який для бійців на сході на вагу золота. Купуючи дешеві старенькі мікроавтобуси та позашляховики в країнах Європи, розмитнювати їх – неймовірна розкіш. Це коштує щонайменше 1000 євро. Було б добре, якби воно йшло як гуманітарний вантаж, як і конкретно були визначені люди, які відповідають за це – військові, митники, хтось від держави, волонтери обов'язково. І таким чином, щоб воно в'їжджало на Україну, доставлялося туди, куди воно має бути. Без розумного діалогу тут не обійтися. І що швидше сторони знайдуть законний вихід із ситуації, то краще буде для перемоги. Це поставить крапку в незаконній діяльності псевдоволонтерів, які не допомагають, а заробляють на війні гроші. Прикриваючись гуманітаркою, везуть через кордон брендові речі, джипи та буси. А згодом влаштовують недитячі розваги в тилу. Адекватно реагувала і митна служба, і прикордонна, і Служба безпеки України. Коли ми зверталися з проханням на перевезення, зокрема, там техніки вживаної, до останнього моменту дуже багато хто почав спекулювати на цьому. І техніка їде, потім використовується тут у власних приватних цілях. Ми знаєте, скандал на Горохівщині, де їздили мажори і стріляли. Митники пішли б на зустріч, якби їм руки не зв'язував закон. Від початку проведення АТО спростити везення за кордону гуманітарної допомоги урядовці досі не спромоглися. Відтак конфлікти з активістами, перекриття кордону та сварки на Волині. Волинській митниці тепер за норму. Там беруть участь і ті, хто хоче реально допомогти армії, і ті, хто на війні наживається. А це щонайменше несправедливо, кажуть митники, тому пропонують створити спеціальні комісії. Звертається до обласної державної адміністрації, так воно і є, так? І вони комісійно оглядають ті чи інші вантажі на місці, оперативно по факту їхнього прибуття, разом з представниками або військового комісаріату, або з представниками військового підрозділу, куди ця допомога слідує. Це, по-перше, неможливість зловживання, незаконне використання тих чи інших товарів. Аби не гаяти дорогоцінного часу на бюрократичну тяганину, стражі кордону закликають владу та військових якнайшвидше узгодити законну процедуру іноземної гуманітарки, аби необхідна бійцям допомога вчасно рятувала хлопцям життя на сході. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».